Конец нелегальной деятельности. В Одессе задержали преступную группировку из 5 человек, среди которых и их лидер. Все правонарушители родом из Закавказья, возрастом от 29 до 38 лет. Последние несколько месяцев занимались грабежом одесских квартир. Их не единожды задерживали, однако каждый раз они выходили на свободу, внося залог. В этот раз их арестовали после очередного преступления с правом внесения залога, но теперь его сумма в разы больше, чем раньше. Лідера злочинної групи через його інвалідність помістили під цілодобовий домашній арешт. Після клопотання слідчих про обрання іншим чотирьом затриманим запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, аби не дати можливість продовжувати злочинну діяльність, адже минулі рази вони неодноразово виходили з-під варти, сплативши заставу, Біляївським окружним судом було обрано зловмисникам запобіжний захід у вигляді тримання під вартою із правом внесення застави у розмірі майже 800 тисяч гривень. Досудове слідство триває під процесуальним керівництвом прокуратури.